13:30 на годиннику в ефірі Суспільного мовника інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. 58 будинків відключили від централізованого опалення підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест». Про це розповів шепетівський міський голова Михайло Полуднюк. За його словами, загалом без опалення залишилося 468 квартир. Це тисяча мешканців. Практично ні в Мінрегіоні, ні НАК «Нафтогаз» не можуть дати будь-яких конкретних вказівок щодо того, як має початися опалювальний сезон в Шепетівці. По енергоінвесту вони сказали так, що до тих пір, поки вони не заплатять енергоінвесту 48 мільйонів, не вийде на рівень проплати в 90%, з ним ніхто розмови мати не буде і газ ніхто йому не дасть. За словами Михайла Полудюка, зараз питання щодо передачі майна Шепетівка енергоінвест у комунальне майно перебуває на розгляді у суді. Кожен день телефонуємо до Хмельницького господарського суду. Документи із апеляційної інстанції, ви знаєте, що ми виграли суд, відправили з Рівного на Хмельницький господарський суд 16.09. Станом на вчорашній день документів ще в Хмельницькому немає. Ми чекаємо, що після того повернуться документи. Вони на основі цих документів випише суддя першої інстанції господарського суду Хмельницького, випише судовий наказ. І тоді ми звернемося до виконавчої служби для того, щоб повернути майно в комунальну власність. Генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест» Олександр Пустовойт від коментарів телефоном відмовився. Каже, необхідно приїхати у Шепетівку, де він надасть усі необхідні документи. Нагадаю, за словами Михайла Полудюка, «Шепетівка Енергоінвест», починаючи з серпня, почали відключати багатоповерхівки від центрального опалення. Жителі мікрорайону Озерна у Хмельницькому продовжують протестувати проти зведення поруч багатоповерхівки. Її будують на вулиці Панаса Мирного, 20/2. Про це розповів один із мешканців мікрорайону Озерна, котрий побажав не називати його ім'я. За словами, вчора мітингувальники спілкувалися з представниками забудовника. Нагадаю, минулого тижня у п'ятницю 20 жителів мікрорайону Озерна вранці почали свій протест. За словами голови ОСББ Миколи Козачука, зібрали понад 3 тисячі підписів мешканців будинків на Озерній, які проти будівництва багатоповерхівки. Чоловік каже, готові судитись з міською радою. Та поки заяву розглядають, будуть стежити за ділянкою землі, аби не продовжувалось будівництво. Екострайк відбудеться у Хмельницькому на Майдані Незалежності. Про це повідомила голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, долучитись до акції може кожен бажаючий. Леся Романюк додає, екострайки відбулися у 25 містах України. У Хмельницькому захід відбудеться у п'ятницю 27 вересня о 13 годині. Прийде дуже багато молоді і також хмельничан, прийдуть екологічні організації та різні громадські активісти, які будуть мати із собою плакати. Взагалі, головним гаслом події буде «Навіщо йти на навчання, якщо моя планета під загрозою?», адже кліматичні зміни, вони є настільки стрімкими, що вчені прогнозують уже, що через 11 років вони стануть абсолютно незворотніми. 1 300 000 гривень витратять на святкування Дня міста Хмельницького. Це на 400 тисяч більше, аніж торік. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Під час святкування Дня міста відбудеться сільськогосподарський ярмарок, вшанування та покладання квітів до пам'ятників, спільна молитва, хода супергероїв, шоу роботів-велетнів, тематичні фотозони. У суботу, 28 вересня, зранку Хмельницьким курсуватиме музичний тролейбус. Для хмельничан та гостей міста проїзд у тролейбусах на вихідні 28 та 29 вересня буде безкоштовним, додає Артем Ромасюков. Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен, ну і він відповідно запросив до міста усіх своїх друзів супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16 годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки», ну і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями, дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися.
Функціонуватиме дві сцени – головна біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, інша – біля дитячого світу. Серед запрошених – Зірок, Каднай, Альоша, Станза та гурти «Друга ріка» та «Без обмежень». Концерт відбуватиметься на головній сцені о 19:00 у суботу та неділю. Афіша заходів розміщена на сайті Хмельницької міської ради, додає Артем Ромасюков. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться вже о 17:00, а також оперативну інформацію знаходьте на нашому офіційному сайті на сторінці у Facebook. Побачимось!